День почався супер, у Кібома ніфіга немає костюма. Кібом їде зараз докупляти всяке золото. Не знаю, що з ним буду робити, ну, точніше я і мама. Ми сьогодні вночі вирішили, що мій костюм виглядає дуже погано. Ну, типа, я не знаю, наче ми щось тут поначіпляли, не знали куди, не знали що. Штани взагалі в мене не готові. Тупо нічого на них немає, я не знаю, коли я це буду робити. У мене є час до 16-ї, і це мій максимум. Я маю до 16-ї. А що я маю до 16-ї? Я маю до 16-ї вже бути накрашеною. Макіяжею. Але я не знаю, що мені за макіяж робити. Все, що я знаю, то це я нафігачу блискавки. На годиннику 15:28, мабуть, вже. Да, 15:28. Усі збираються, ще шьють, там прихорашуються. Все. Я вже не можу. Яка вона гарна, я не можу. А ми знаєш, як мама це на утрінку. Мама. Girls! Ну не плач, ну ти красива, диви, яка ти блискітка. Тебе з космоса видно, я тобі кажу. Операторка, красуня. Сама красива. Покажи. Поймала кайф. Я не могу розглядатися. Хорош! Богиня, вообще богиня. Там припев, мне кажется, будет. Вийшло так, сталося так, що нам не вистачило часу зняти ще один тейк на поштовій пошті. Тому Віка і стрільнула просто неймовірна просто мислі в голову, що... Але з гоу на каблуках на контрактову бахнемо ще шотіка, а? Не знаю, наскільки там може бути світліше, ніж на поштовій, але зараз ми всі красиво по щебіночці, от по таким прекрасним камушкам на каблучках. Плачемо на контрактову знімати ще один кадр. Всім дякую, не привикайте. Ти в захваті? Дуже в захваті, особливо від того, що в мене порвались ботинки. Закінчили знімати газолін. Це було дуже прикольно. Ми змінили локацію, просто неочікувано. А я що розказала? Да. Да, у мене навіть, мене навіть Саша знімав на цей, на... А я хотіла завершити влог, розумієш? Розумієш? Завершай. І що? 100 000 камер, давай завершай. Вів ефір. Привет. Пока, короче, да.